Соціальний захист та надання соціальних послуг на рівні територіальних громад – актуальні проблеми. Така вкрай важлива тема зібрала за круглим столом представників громад краю в Ужгороді. Війна та її наслідки породжують безліч складних ситуацій, з якими стикаються українці під час війни. Людина вразлива в своїх правах під час війни надзвичайно, особливо вразливі права соціальні. Проте спостерігається дуже сильний відтік кадрів соціального робітника. А разом з тим, на передній план якраз і виходить потреба суспільства у соціальній роботі як професійної діяльності. Проєкт «Соціальний працівник» реалізують на теренах України. На заході лунали думки експертів, які учасники обговорили. Україна – це соціальна держава, тобто ми повинні цього дотримуватися. Але насправді ми розуміємо, що зараз і зубожіння, і те, що зараз відбувається в соціальній сфері, з пенсіями, з заробітними платами, з робочими місцями, воно із-за того, що ми знаходимося в стані війни, в незадовільному стані. Тому ми повинні для цього працювати, ми повинні знаходити ті механізми, якраз спілкуючись з експертами на базі таких заходів, таких круглих столів, для того, щоб ці дійсно законопроекти працювали. Слушні пропозиції врахують при затвердженні програми на державному рівні, а пілотний проєкт соціального працівника планують запровадити на Закарпатті. Напередодні війни було прийнято Верховною Радою закон про адміністративну процедуру і відтерміноване набрання ним чинності до 15 грудня цього року. Відтермінування було пов'язане з тим, що на необхідний рівень треба вивести і підготувати соціальних працівників. Разом з тим, дійсно, в суспільстві і на законодавчому рівні закладені умови для розвитку професії соціальної роботи. Організатори заходу акцентували на важливості під час воєнного стану соціальних працівників у громадах, аби привести соціальні стандарти до європейського рівня. Соціальний працівник – це місія, і це професія, яка буде дуже-дуже важлива. Ми зробили посібник, де там буде три розділи. Один з розділів – юридичний, це перший юридичний, другий – комунікаційний, третій – психологічний. Навіщо ми це зробили? Ми це зробили, щоб популяризувати професію соціального працівника. Робота з людиною, яка потребує соціальної допомоги – основне завдання соцпрацівників. Тому серед вимог до кандидатів – це компетентність та професіоналізм. Крім того, розроблена стратегія перепрофілізації осіб з вищою освітою для роботи у соцсфері.